Загалом минулого року на Рівненщині сталося 11 надзвичайних ситуацій. Це майже удвічі більше, ніж у 2010-му. Серед найбільш резонансних – дорожньо-транспортні пригоди та знешкодження боєзапасів часів Другої світової війни. Знешкодження було 7 жовтня авіабомби в місті Сарни. Буквально перед Новим роком, 27 грудня, наші піротехніки працювали спільно, знову ж таки, з лабораторії з профілактикою управління Держтехнагентбезпеки в місті Березно, де було знешкоджено більше 400 вибухонебезпечних предметів. Найбільше ж збитків, більше 12 мільйонів гривень, населенню завдали пожежі. Їх на Рівненщині в минулому році виникло майже 1500, що в порівнянні з 2010-м на 30% більше. Основними причинами виникнення пожеж в області залишається це небережне поводження з вогнем, порушення правил монтажу та експлуатації електроустановок, порушення правил та експлуатації пічного опалення. Ріст пожеж відмічається в Здолбунівському, Радивилівському, Демидівському, Дубенському, Сарненському районах. Також минулого року управлінням було проведено майже 11 тисяч позапланових перевірок. За виявлені порушення до відповідальності притягнуто майже 3 тисячі осіб. Однак для більш ефективної роботи варто оновити матеріально-технічну базу. Щоб був транспорт, щоб могли оперативно виїхати на ту чи іншу пожежу, розслідувати причини тої чи іншої пожежі на той чи інший населений пункт. Тому що всього в управлінні у них всього 3 машини. Однак на додаткове фінансування рятувальникам цьогоріч сподіватись не доводиться. Вони розраховують на допомогу населення, зокрема на добровільні пожежні дружини, які до кінця року мають з'явитись у кожному районі. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».